до Києва по гроші понад 1000. Казали, що шахтарів сьогодні майже цілий день пікетували споруду Кабінету міністрів України. Головна вимога – сплатити заборгованості по зарплатні. До того, зранку мітингувальники вже побували біля адміністрації президента та Верховної Ради. Чим завершився і, власне, чи завершився протест гірників – дивіться просто зараз. Гуркіт касок чути в столиці під державними будівлями від самого ранку. Але поки що безрезультатно. Близько 1000 гірників з'їхалися з різних регіонів України, окрім тих, хто опинився на окупованій території. Акцію розпочали зі стін будівлі адміністрації президента. Дорогою не минулося без сутичок. Мітингувальники прорвали кордон охорони на Банковій і впритул наблизилися до будівлі. Хоча профспілкові лідери на той момент знали достоменно – президента сьогодні в Україні немає. Він у закордонній поїздці у Франції. По обіді мітингувальники рушають до парламенту. До них ніхто не виходить, тож крокують до Кабміну. Серед головних вимог – відправити у відставку міністра енергетики та вугільної промисловості Володимира Демчишина. Далі – скликати засідання РНБО і там врегулювати кризову ситуацію у вугільній галузі. Також вимагають дотації від держави та виплати заборгованості по зарплатні. Близько 12-ї представників від незгодних запрошують на перемови. Якщо їхніх вимог влада не виконає, лідери профспілок гірників обіцяють – безстрокові акції по всій країні. По всій країні. І шахтарям готові присоединитися чорнобильці, афганці, всі незахищені громадяни. Нарушення конвенції номер 95, право на вознаграждення за роботу. Більшість – представники приватного енергохолдингу, який належить олігарху Ренату Ахметову. Поза камерою голова профспілок гірників України Віктор Турманов пояснює, якраз вони зарплатню отримують своєчасно. Чого прийшли бунтувати робітники компанії, що належать Ахметову, пояснюють мовою антиукраїнських гасел. Ваша влада, ось ця українська, ось ця непонятна, непонятна, яка встала... А це тільки наша влада українська? Ні, наша обща влада. Наша я за нее не болел, я за нее не голосовал, потому что это незаконно, как они пристали. И теперь, ну люди проголосовали. Теперь хотят они да, люди проголосовали, непонятно за чего. Вам на сегодня платится зарплата? Что вы смешиваете? Не смешивайте, пожалуйста. Мы хотим быть уверены в завтрашнем дне. Львов. А кем вы пройдете на шахте? Какая разница? Не платят деньги. Не выплачивают деньги, пособия, регресс. Вы ждете компанию? Да, да, да. А чого приватна компанія просто ті державні дотації? Не питалися свого приватного інвестора, чого він вам не виплачує зарплату? Ні, ні. Серед мітингувальників чимало представників справді з державних шахт, які бояться, що їхні підприємства закриватимуться. Про такі плани напередодні говорив профільний міністр. Люди кажуть, по кілька місяців грошей від держави не бачать. І дивуються, власну галузь занедбали, а вугілля купують за кордоном. По відповіді на ці запитання акція протесту рушила до профільного міністерства. Кажуть, не розійдуться доти, доки влада не пристане на вимоги.